Діти допомагають Україні з-за кордоном. Військові вражають західних експертів своїм бойовим досвідом. Та як почати життя, коли все знищила війна? Про це та інше в ефірі новин від 2 травня. Україна в Європі звучить голосами талановитих дітей Житомирщини. До війни вони розвивали свої таланти вдома. Нині ж на чужині розповідають полякам і світу про свою Україну. Із тієї, де вишня розквітне, із тієї, де знов буде літо, із тієї, що встане з руїни. Добрий вечір. Я з України. Діти заробляють кошти на підтримку України, співають на благодійних концертах, беруть участь у виставах. Молодий вік поєднали із патріотизмом, який під час війни вдома дає про себе знати з особливою силою у польських концертних залах, костелах, телевізійних студіях. За кордоном опинився і переможець конкурсу «Україна має талант» Артем Фісько з Попільні Житомирського району. Перемога на талант-шоу стала зірковим часом для юнака з оперним голосом. Війна не стала на заваді розвивати мрію далі. Голос Артема став рупором мільйонів біженців, змушених через війну покинути Україну. У Польщі юнак з іншими нашими виконавцями займається з професорами вокалу та має нові можливості для розвитку. Наскільки б добре не приймали наших виконавців за кордоном, усе ж вони мріють повернутися в мирну Україну. А їх батьки хочуть знову почути, як діти співатимуть пісні не про війну. Упродовж останніх 8 років українська армія постійно готувалася до відбиття повномасштабної збройної агресії з боку РФ. Зараз можемо бачити, як набуті навички допомагають нашим захисникам ефективно знищувати ворога. Опубліковано відео філігранної роботи підрозділів командування сил спеціальних операцій. Західні військові експерти вражені бойовим досвідом, який дозволяє українським воїнам швидко опановувати навики роботи з сучасним озброєнням. Нагадаємо, Конгрес США схвалив закон про ленд-ліз для України. Він має на меті не лише постачання зброї нашій країні, а й навчання Збройних сил України навикам роботи з найновішими зразками зброї. Случаї бували такі, тобто обучення вже почалось. Наприклад, приїжджають українські артилерісти і їх кажуть, давайте ми вас зараз навчимо роботи з нашими гаубицями. Украинские артиллеристы говорят, ну давайте, покажите. И инструктор объясняет там, как там заряжать, куда стрелять, что как нажимать. И садится украинский артиллерист и показывает результаты работы с этой гаубицей лучше, чем инструктор. То есть лучше, чем натовские инструкторы ныне. Обичні українські артилерісти вже показують результати. Відповідно до ленд-лізу, Україна отримуватиме допомогу достатньо для перемоги. Адже поразка нашої країни у війні з Російською Федерацією загрожує безпеці цивілізованого світу. Людей, котрі приїхали в нашу громаду з інших міст, називають переселенцями. Потроху звикаємо до цього слова, але в кожного власна історія, котра продовжує боліти. Оксана Єгорова з Вознесенська на Миколаївщині 1,5 місяці тому змушена була втікати від війни у Новоград-Волинський. Її чоловік залишився захищати маленьку батьківщину. Оніміння. Я не відчувала нічого. Прийшло це оніміння, ще будучи у подвалі. Це, мабуть, саме найстрашніше, що відбувається. Ти вже не боїшся, ти звик уже до всіх звуків, до всіх подій. Замирання любих почуттів. Це було не тільки в мене, але й в моїх дітей. Ми їхали сюди, їхати близько 7 годин десь було. Попали ми на об'їзні Житомирській, ваша якась тут траса, не доїхавши. Сюди ми попали в ДТП. Розбили машину, сильно пошкоджена. Ті, хто бачили машину, дивлялись, як ми там живі залишились. Я сказала чоловіку, кажу, якщо Бог дає мені 2 рази з моїми дітьми вижити, значить для якоїсь цілі. І ми з ним вирішили всиновити дитя. Оксана може стати прикладом, як не втрачати віру у завтрашній день, продовжувати мріяти, любити, допомагати. Детальніший сюжет з її історією опублікуємо невдовзі. Слідкуйте за новинами на Новоград ТВ. Переоцінка цінностей, да, життя, як раніше, мабуть, не дуже боялась смерті, не задумувалась такого, легко відносилась до життя, то зараз кожну хвилину
кожну годину я Богу благодарна і хлопцям, що нас захищають, що ми живі, що ми спимо нормально. Новоград-Волинський відвідали представники чеської організації «Людина в біді». Міжнародну організацію знають у різних куточках світу з 1992 року. Її місія гуманітарна. У нашу громаду волонтери прибули з метою налагодження партнерства. Головні зусилля чехи спрямовують на допомогу людям, які через військові дії покинули власні домівки. Допомагають також і тим, хто надає прихисток переселенцям. Новоград-Волинська громада на сьогодні офіційно прийняла 3 тисячі осіб, без урахування тих, хто не став на офіційний облік. Здебільшого це жінки та діти, котрі виїхали з окупованих територій або зони активних бойових дій. Хочемо нагадати вам, що ви маєте змогу ставати героями наших наступних сюжетів. Пишіть нам, діліться своїми історіями, і ми обов'язково розповімо про них в наступних ефірах Новоград ТВ. Підписуйтесь на наш канал і разом до перемоги!